Головне музичну програму фестивалю відкрила фотовиставка музеї західного та східного мистецтва. Вона присвячена Юрію Кузнецову. На світлинах зображено своєрідний літопис джазмена, його участь у найбільших концертах у Римі, Мюнхені, Парижі та інших містах. Яким він був? От я якраз хотів показати на цій виставці, що він був дуже різним, дуже поліфонічним, як і музикант, як і чоловік. І він був і заводилою, і він був організатором, вокруг нього все кипіло. Традиційно напередодні джазового фестивалю шукали юних та талановитих. Вже вдруге в Одесі проходив конкурс на премію імені Юрія Кузнецова. У конкурсі брали участь вокалісти та інструменталісти. Кращих обирали 6 членів журі. За їх словами, оцінювати джазових виконавців доволі складно, адже значення має не лише технічне виконання композиції. Найголовнішими є емоційність та артистизм учасника. Це найяркий, емоціональний і в джазовому сенсі сформувавшиеся исполнители. Пусть им 10-12 лет, но вот то джазовое чувство, которое, артистизм, который они могут показать, вокальна і інструментальна номінація буде. Переможці отримали премію по 10 тисяч гривень та відкривали джазовий фестиваль у міському саду разом з відомими іноземними музикантами. В прошлом году ми теж пробували, но, к сожалению, ми не получили премію. І это как-то нас не столько огорчило, сколько дало каких-то сил и желания победить в этом году. Ми очень готовились, ми виступали год на разных конкурсах, разные концерты давали, и в этом году все-таки смогли убедить журі. Концерт у міському саду традиційно провели просто неба. До вечора трохи розпогодилося, тому одеситам вже ніщо не заважало насолоджуватися музикою. Цього року на джазовому фестивалі зіграли 10 іноземних виконавців. Запросили організатори і відомий колектив із литовського Клайпеда. Нам удалось привести сюди оркестр, великий оркестр джазовий з Клайпеди. Сьогодні вони споють вместе з Настей Букіною і з солістом із Іспанії, Валенсії. Це ще один наш город побратим, Латіна Б'янка, саксофоністом. Це буде велика програма на 45 хвилин. Програма фестивалю зайняла усі вихідні. Традиційно концерти запланували і у філармонії. Окрім того, з майстер-класом до міста приїхав американський піаніст Сарюс Честната. Ксенія Сітінська, Олександр Пережилін. Підсумки тижня. Перший міський.